Вітаємо вас черговим прекрасним днем жовтня і сподіваємося, що ця п'ятниця буде не менш продуктивною, ніж решта днів. На годинку рівно 13-та, час починати улюблену програму «День у Мегаполісі», тож проведіть цей день у нашій компанії. Наш ефір точно буде продуктивним, адже знімальна команда програми «День у Мегаполісі» завжди тримає руку на пульсі і в курсі усіх цікавих та актуальних подій, що відбуваються в Україні та столиці. І ми вже готові ділитися ними та інформувати вас, тож сьогодні поговоримо про таке. Поважний вік, друга молодість. Як навчитись жити яскравим та активним життям і не звертати увагу на цифри у паспорті? Про це поговоримо із психологом. А також до нашої студії завітає жінка, яка у поважному віці вирішила стати моделлю. Як у столиці борються із незаконною пересувною торгівлею? Та яким чином громадяни можуть перевірити законність її розміщення? Відповіді на ці та інші запитання отримуємо від нашого гостя. І завершувати будемо творчо. До нашої студії завітає заслужений артист України Анатолій Говорадло. Буде музично. А за прямі включення у нас сьогодні відповідає наша журналістка Люда Пастушок. Люда, вітаємо тебе. Що цікавого ти сьогодні нам розповісиш? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Дуже щаслива, що ви разом з нами, тому що п'ятниця, надзвичайний день, тим більше, що сьогодні така чудова погода, тому виходьте на вулицю і, звісно, що проводьте свій час продуктивно. А, звичайно, я поділюся інформацією, куди ж можна піти, куди ж можна податися у столиці. Сьогодні розповім вам про захід до Дня захисника України, який відбудеться вже сьогодні. Цікаві історії, тому не пропустіть. І, звичайно, щодо всесвітнього дня боротьби із інсультом, а також і з тромбозом. Ми сьогодні розповімо вам, де ж можна у Києві відвідати безкоштовні обстеження. Тому залишайтеся з нами і про все дізнаєтеся першими. Дякуємо тобі, Люда. Будемо очікувати з нетерпінням на твої включення. Ми ж тим часом будемо передавати слово нашій колезі Олександрі Литинській. Вона вже підготувала для вас свіжий випуск новин. Ми ж повернемось після випуску СТН. Будьте з нами. Вітаю в ефірі столичні новини. На Чернігівщині на території 6-го арсеналу Міноборони станом на 9-ту ранку значно зменшилася кількість осередків тління та вибухів порівняно з попередньою добою. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. Заходи з ліквідації наслідків надзвичайної події тривають. У ДСНС інформують, що від вибухівки рятувальники очистили 3 школи та 3 дитсадки, будинок для людей похилого віку та майже 1700 домогосподарств. А від початку робіт у 10 населених пунктах сапери вилучили понад 570 вибухонебезпечних предметів. Роботи з розмінування на території 6-го арсеналу виконують 15 груп розмінування Збройних сил України. Планується підвищити потенціал цих груп ближайшим часом до 20. Організована взаємодія з Національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій, з Національною гвардією щодо виконання цих робіт. Навколо території арсеналу працюють 21 група розмінування від Державної служби надзвичайних ситуацій. До подій на сході країни. На передовій від опівночі станом на 7-му ранку незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у бік українських військових поблизу Мар'їнки, Тарамчука та Гнутового. Втрат у лавах воїнів об'єднаних сил ані сьогодні, ані вчора не було. Минулої доби окупанти 27 разів відкривали вогонь по позиціях нашої армії біля 13 населених пунктів. Бойовики вели прицільний вогонь із мінометів калібрів 120 та 82 міліметри, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські військові давали відсіч ворогу. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено та 6 поранено. Біля Верховної Ради у ці хвилини добігає кінця урочиста церемонія вручення погонів учням кадетського корпусу. І звідти напрямий зв'язок зі студією виходить Ксенія Лущик. Ксенія, вітаю. Розкажи нам, як проходять урочистості за участі майбутніх офіцерів та яка там атмосфера? Ти вже встигла поспілкуватися із кимось з юних кадетів?
Вітаю, Сашу. Не пощастило мені дуже сильно. Буквально кілька секунд тому біля мене стояла купа новообраних кадетів, але, на жаль, вже мають їхати. Як ви знаєте, розклад потрібно виконувати накази командира. Отже, кадети вже пішли сьогодні тут, а кадетів вручали їм погони. Насправді мені хлопці розповіли, що немає конкретного віку або конкретного класу, коли хлопчику віддають погони. Це все залежно від того, коли дитина приходить. Ось ці військові класи. А сьогодні тут багато представників, тут багато батьків, тут багато військових. Є кілька народних обранців, навіть завітала директор департаменту освіти і науки міста Києва Олена Фіданян. На жаль, ми її не побачили, але вона тут була. Дуже святково, дуже насправді класна атмосфера. Діти усюди, діти марширують, навіть закінчилися урочистості, діти ходять, не можна навіть вибрати місце для включення, тому що постійно ці кашкетики мелькають. Мене дуже сильно вразило те, що маленькі навіть грають на духових інструментах. Найменші років 7-8. Я не знаю, вже грають гімн України, вже співають, розповідають вірші. Дуже класна, гарна атмосфера. Дивіться пізніше в новинах наш матеріал звідси. Студія. Дякую, Ксенія. Ксенія Лощик із площі Конституції. Там юні кадети сьогодні отримали погони. Патріарх Київський всієї Руси України Філарет особисто привітав президента Петра Порошенка із рішенням Синоду Вселенського Патріархату про отримання Україною права на створення єдиної помісної православної церкви. Президент своєю чергою наголосив, що це історична дата, яка стоїть поруч із референдумом 1991 року та проголошенням незалежності України. 11 жовтня назавжди увійде в історію нашої держави як день, коли українські церкві повернуто автокефалію. Він додав, що буде радий, коли кожен українець зрозуміє велич такої події. Історичний день не в вимірі року чи десятиліття. Історичний день в вимірі 1030-річчя хрещення нашої землі і нашої країни, України, Русі. І довгих 332 роки Україна і Українська церква чекала автокефалію. І сьогодні це рішення прийнято щодо автокефалії і продовжується процес надання Томосу. Епохальне рішення, тому що Українська церква ніколи не була автокефальною. Завдяки вашій наполегливості, вашій мудрості ми досягли цього. Бо і попередні президенти теж працювали, але не досягли, а ви досягли цієї загальної нашої мети. Цінність життя завжди однакова, незалежно від того, скільки років чи годин воно триватиме. У другу суботу жовтня відзначають Всесвітній день хоспісної та паліативної допомоги. Щороку в Україні такого піклування потребують понад 600 тисяч невиліковних хворих. Це літні люди, хворі на цукровий діабет, туберкульоз, хворі на онкологію та СНІД. Навіть пацієнтам із обмеженим прогнозом життя можна допомогти прожити свої останні дні комфортно. Приміром, у столиці паліативну допомогу вдома отримують 70 лежачих ВІЛ-інфікованих. Вони не переривають своєї терапії та отримують необхідне знеболення. На це ми змогли виділити біля 400 тисяч гривень, трішки більше, як 400 тисяч гривень. Я розумію, що цього мало. Але це був, скажімо так, пілотний проект. Я сподіваюся, що в наступному році програма «Турбота на зустріч киянам» зможе знайти для цього трішки більше коштів. Щороку в столиці виявляють більше тисячі. Останні роки взагалі дуже посилилось тестування на ВІЛ. Більше тисячі ВІЛ-інфікованих щороку нових випадків ми виявляємо. І, на жаль, люди йдуть з життя, від СНІДу помирають. Щороку в середньому 300 осіб. В минулому році 370 осіб, тобто навіть збільшилась кількість смертей від ВІЛ-інфекції. Це говорить про те, що насправді є лікування, але немає вчасного виявлення. Люди дізнаються про свою хворобу запізно.
Чергова смертельна ДТП на Кільцевій у столиці. Там близько першої ночі автомобіль на великій швидкості збив двох пішоходів, які намагалися перетнути дорогу в невстановленому місці, повідомляє інформатор. Обидва померли на місці події. Як розповів знайомий загиблих, перед тим він разом із ними перехилив чарчину другу. Після цього двоє чоловіків зважились на безглуздий вчинок. Третій товариш намагався їх відмовити. Після аварії один із загиблих лишився на дорозі. Другий внаслідок потужного удару перелетів через загороджувальний паркан на зелену зону. Біля метро Лісова цієї ночі лайка між двома нетверезими компаніями переросла в бійку зі стріляниною. При спробі втечі один із учасників застосував пневматичну зброю, здійснивши кілька пострілів. Зрештою, ушпиталили 34-річного киянина, який під час бійки отримав поранення голови від удару пляшкою. Попередньо встановлено, що ініціатором конфлікту був саме він. А от його опоненти з другої компанії встигли втекти з місця події на автомобілі ВАЗ. Зараз вони у розшуку. Патріотичне виховання для молоді до Дня захисника України та Дня українського козацтва у столиці організували захід «Сила нескорених». Юнаки та дівчата могли приміряти обмундирування військових, потримати в руках зброю, навчитись розбирати та збирати автомати. Також їх знайомили з роботою кінологів та саперів. Завершився захід урочистим концертом. Показати дітям, юнакам, таким як ми, що потрібно бути патріотами України, що потрібно старатися допомагати один одному. Це патріотичне виховання. Діти повинні знати, що ми їх захистили, якщо буде треба, що захистимо. От. І зараз Київ живе спокійною життю завдяки нам і тим хлопцям, які зараз на передовою. Наскільки це важливо для дітей? Це дуже важливо, бо найголовніша мрія мене як вчителя, як освітянина, щоб війни в країні не було. І щоб не було потрібно вшановувати пам'ять загиблих, щоб були всі живі і здорові. Ми будемо шанувати всіх, хто віддав життя за незалежність України. Сьогодні ввечері на Михайлівській площі до Дня захисника України вшанують пам'ять загиблих героїв. Про це повідомляють у столичному центрі соцслужб для сім'ї, дітей та молоді. Протягом акції у пам'ять про загиблих воїнів, які захищали нашу країну, будуть запалювати свічки. Планують запалити таким чином не менше тисячі лампадок пам'яті. Організатори запрошують усіх киян та гостей столиці долучатись до акції. Початок заходу о 19-й годині. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Час передавати слово ведучим дня в Мегаполісі Андрію Рудому та Аліні Солодкій Долі. Колеги, вітаю. Вітаємо тебе, Сашо. Вітаємо тебе, Сашо. Дійсно, дякуємо тобі за важливий випуск новин. Бачимо, що столиця і Україна, зокрема, активно готуються до святкування Дня захисника України 14 жовтня, яке відбудеться. І здебільшого безліч подій вже відбувається напередодні цієї дати. А ми разом це висвітлюємо. Так, ми висвітлюємо. І, зокрема, також наша Люда Пастушок теж дізнається про інші заходи. Зокрема, зовсім скоро ми про це довідаємось від неї. Тобі дякуємо за свіжий випуск новин. Чекаємо вже нових подробиць рівно о 14-й. Вітаю. До зустрічі. Побачимось. Що ж, ми продовжимо наш ефір. День Мегаполісі триває. Залишайтеся з нами, тому що попереду все найважливіше. 29 жовтня у світі відзначатимуть День тромбозу та День боротьби з інсультом. Ця недуга за кількістю смертей поступається лише ішемічній хворобі серця. Причому інсульт молодше з кожним роком. І лікарі все частіше фіксують його не тільки у літніх людей, але й у молоді в 25-річному віці. Україна посідає одне із перших місць у Європі за показниками цереброваскулярної захворюваності та смертності від інсульту. Тому незайвим буде пройти ще раз медогляд. Тим паче, що зараз це можна зробити безкоштовно. Усі подробиці знає наша журналістка Люда Пастушок. Вона з нами на прямому зв'язку. Люда, тобі слово. Що ти вже дізналася і якою інформацією готова з нами поділитися із нашими глядачами?
Віка, вітаю, колеги, вітаю глядачі ще раз. Звісно, що я анонсувала вже про те, що будемо розповідати вам про безкоштовні обстеження, де їх можна буде пройти. І зараз ми вирішили перевірити і завітали в одну із київських лікарень. Зараз про зі мною пан Святослав, лікар. Так, і скажіть, будь ласка, з котрої години працюєте, хто може приходити, які, ну, тобто, яка вікова категорія людей і що потрібно при собі мати людям, які приходять на обстеження? Зараз проводиться консультативний прийом у поліклінічному відділенні Олександрівської клінічної лікарні. Приходять усі бажаючі жителі України на прийом, де ведуть прийом спеціалісти лікарні, судинні хірурги, кардіологи, так, де надається безкоштовна консультативна допомога. Да, з котрої до котрої години ви працюєте, коли можна приходити і ще сьогодні скористатися такою можливістю саме до вас в лікарню прийти? Сьогодні проводиться прийом з 9 до 15 години в поліклінічному відділенні лікарні. Що потрібно людині, яка приходить до вас, мати з собою? Це свою медичну довідку? Да, амбулаторні картку свою беруть, всі обстеження, які проходила людина на протязі останнього часу. Да. Зрозуміло. Але не тільки у цій лікарні можна проходити такі обстеження. За інформацією цією можете стежити на сайті КМДА. Зрештою, кожного дня інші лікарні можете приходити на такі безкоштовні обстеження, тому скористайтеся такою можливістю, такою нагодою. Дякуємо тобі, Люду. Дійсно, дякуємо за важливу інформацію. Я ж нагадаю, що ця медична ініціатива триватиме до кінця жовтня, тож у вас ще є час перевіритися. Ми тим часом рушаємо далі. У сучасному світі люди часто поспішають досягти висот і, звісно, намагаються це зробити у молодому віці. В принципі, це зрозуміло, адже тоді ми сповнені сил, енергії і перед нами відкривається більше можливостей. Але і є ті люди, яких зовсім не лякає вік. Вони не звертають увагу на цифру у паспорті, не бояться нічого починати навіть у поважному віці. І цим самим вони доводять, що все тільки починається, навіть якщо тобі за 50. Про людей, для яких поважний вік – це друга молодість. Дивіться далі у сюжеті. Пенсія – ідеальний час для того, аби зайнятися тим, на що раніше не вистачало часу. Саме так вирішила киянка Ірина Войтович. Після виходу на пенсію жінка присвятила час тому, про що мріяла в дитинстві. Спробувала сили в модельному бізнесі. Є модельне агентство. Я в цьому модельному агентстві приймаю активне участь. Я багато чим займаюся. Плаваю. Потім я дуже люблю ще скандинавську ходьбу. Дуже люблю греблю на лодках. Вона є прикладом для наслідування. Її день розписаний по хвилинах, адже вона прагне поєднувати виховання онуки із заняттям спортом та репетиціями в театрі. І закликає робити так само інших. Адже сидіння вдома в чотирьох стінах не додадуть радості в життя. Кожен чоловік, він сам режисер своєї житті. От як ти себе... так оно і буде. Перестать дружити з тетею Ленью і дядею Жорою. Це два наших самих злейших врага. І тоді все вийде. Щоб пенсіонери змогли опанувати щось нове, а також знайшли нових друзів, у столиці відкривають клуби за інтересами. Тут приймають усіх охочих, які прагнуть активно провести час. Причому кількість учасників з кожним днем зростає. Ми організовуємо в місяць вже більше 200 мероприятий. Разнообразных. Это и йога, и пилатес, и языковые курсы, английский, польский, немецкий. Они ездят на велосипедах, они играют в боулинг. Есть запрос на языковые курсы, и мы постоянно добавляем группы. Сейчас их уже больше 10, даже уже 15. Крім того, існують курси комп'ютерної грамотності. Вони також не поступаються попитом і їх відвідує велика кількість людей. До того ж, подібні гуртки – це можливість не тільки опанувати щось нове, а й повірити у свої можливості. Можливо, змінити професію, можливо, якийсь вид діяльності знайти. Хочемо зробити так, щоб всі люди, які до нас приходять, відчули, що осінь життя може бути золотою. Зробити стиль життя активнішим вирішила й киянка Наталія. Жінка каже, пенсіонерам дуже важливо займатися спортом та відвідувати масаж. Адже завдяки цьому можна підтримувати здоров'я, а спілкування з однодумцями покращує настрій. Тут
такий роздолье, є куди вдіти свою енергію, є куди і англійський хочу, і комп'ютер хочу, і танці хочу. І, в общем, наскільки мене хватить, я взагалі тут буду кожен раз. Не варто боятися пенсії, адже недаремно кажуть, що з віком життя тільки набирає обертів. Людина має більше вільного часу, який вона має змогу приділити саморозвитку або приємному спілкуванню з друзями. Утром час уделить себе, тем более в коллективе, это всегда хорошо, это сплачивает людей. Женщин вытаскивает, ведь посмотрите, Европа, все живут активной жизнью. Активне дозвілля – це запорука щасливого життя. Адже час, витрачений на улюблене хобі, приносить не тільки задоволення, але й піднімає настрій. Спробуйте знайти заняття до душі, і ви одразу зрозумієте, яке насправді яскраве життя. Отож, про те, як ми сприймаємо старість, які проблеми найчастіше виникають у людей поважного віку та як подовжити молодість, будемо говорити із нашими гостями. У нашій студії професор, завідуюча лабораторією соціальної геронтології Державної установи Інститут геронтології імені Чеботарьова Національної академії медичних наук України Віра Чайковська та психолог Вікторія Підгорна-Горновська. Ну, а також вітаю вас, дякуємо, що завітали. А також у паралельній студії перебуває моя колега Аліна. Аліно, хто до твоєї студії завітав сьогодні? Вітаю вас. Поруч зі мною чарівна жінка, модель Ірина Войтович. Так, вітаємо, власне, вас. Вітаємо вас також. І я пропоную розпочати із гостей у моїй студії. Будемо спілкуватися про досить таки актуальну, як на мене, тему на сьогодні. Я би хотів розпочати із вас, пані Віро. Давайте для початку розберемось взагалі, чому люди старіють. Від чого залежить цей процес, як він відбувається і які взагалі дослідження існують з приводу цього? Люди стареют по-разному. И нельзя воспринимать пожилых людей как единую такую категорию, единую группу. И надо, вот в науке различаются две категории. Это паспортный возраст, сколько человеку лет, точка отсчета от его рождения. И есть биологический возраст. Это соответствие физиологических органов и систем паспортному возрасту. Другими словами, степень износа организма. И человек в 60 лет может себя ощущать, чувствовать на гораздо молодой возраст, а человек 40 лет, который не следит за собой, который нарушает какие-то нормы здорового образа жизни, конечно, у него биологический возраст может быть намного выше. Вот этими вопросами, не только этими, но и этими тоже занимается Институт геронтологии. Я слушала предыдущий ваш репортаж. И хочу сказать, что все киевляне, не только киевляне, но и жители Украины могут посетить наш институт, получить бесплатную консультативную помощь в нашей поликлинике ведущими специалистами нашего института. И могут, желающие, могут вот как раз измерить свой биологический возраст, степень постарения, темпы старения своего организма. А как это вымеряется взагалі, за допомогою чого? Це проводиться якесь певне дослідження? Это есть специальные, да, специальные разработаны компьютерные программы, и определяются параметры органов и систем, там, органов дыхания, центральной нервной системы, сердечно-сосудистой системы. Все это вводится в программу, специально разработанную сотрудниками нашего института. И получается результат. И человек видит, что ему нужно сделать, какую систему подтянуть, чтобы подтянуть. Так, дійсно, я думаю, що, власне, хто буде мати бажання, обов'язково це зробить, але хотіла б ще звернутися до вас, пані Вікторія. Скажіть, будь ласка, от який взагалі вік на сьогодні от прийнято, заведено вважати вже начебто старістю? От як люди з приводу, от, можливо, ви спілкуєтесь з багатьма людьми поважного віку, от коли наступає той період, що вони от вважають, що це дійсно вже прийшов цей процес, так би мовити. Друга сторінка нашого життя. Ну, для начала я хочу сказати, що существує всемирно прийнята класифікація возрасту Всемирної організації здравоохранения. І там
Но это было сделано во второй половине 20 века. И продлили молодость. Считается 80-44 – это молодость. Угу. 45-59 – это средний возраст. 60-74 – это пожилой возраст. Угу. А 75-90 – это уже старческий возраст. Ну і 90 – це довгожителі. Так, але це дослідження. А от як відчувають взагалі люди от, з приводу своїх відчуттів? От вони до вас, звісно, з вами спілкуються, приходять на консультацію. От що ви можете сказати з приводу них? Як вони розуміють ось цей вік? А це якраз касається психологічного. Колега говорила о біологічному змірінні. А у нас психологічне відчуття себе, да, наскільки я себе чувствую, и как я себя чувствую. Как говорила Фаина Раневская, я чувствую себя на 18, и я восхищаюсь музыкой, поэзией, а мне уже пора уходить. То есть, понимаете, вот разные ощущения. Поэтому здесь мы с каждым человеком работаем очень индивидуально. И, конечно, зависит от того настроя, как человек настраивается на свое проживание, на самоощущение в зрелом возрасте. Можно чувствовать себя и в 40 лет уже стариком, а можна чувствувати себе і в 60, і ще ого-го. А ви знаєте, багато хто з людей боїться цього, є певний острах. Як взагалі навчитися приймати свій вік? От що з приводу цього можете сказати? Знаєте, от волшебні таблетки, що зразу взяти і прийняти, не существує. Між прочим, ну от якщо із класики, у того ж Достоєвського, да, старуха-процентчиця, їй було 42 роки. Вот. А старикану кардиналу Ришелье из романа Дюма было 43. То есть, ну тогда это воспринималось как старость. Да? А сейчас совсем все изменилось, и сейчас настрой другой. И правда, пятую часть, в общем-то, человечества составляет в Европе пятая часть. Это люди пожилого возраста, 60+. И поэтому, конечно, и возможности для людей социум предоставляет разные. И у нас это тоже есть. И вот мы наблюдали, да, вот и в передачах мы знаем, что по Киеву много разных мероприятий, когда можно развиваться, когда можно приспосабливаться. Ведь задача в этом возрасте уже вот в пожилом – это задача психики – приспособиться, адаптироваться к переменам. Це важливий момент. Да. Пані Віро, хотілося якраз і до вас звернутися, тому що в мене от виникло таке запитання, чому відбувається, до речі, так, що от одні люди старіють раніше, а інші пізніше. З чим це взагалі пов'язано фізіологічно? Що на це впливає насамперед? Ну, це зв'язано з багатьма факторами. Это и генетическая предрасположенность человека, это нельзя исключить. Генетика тоже на это влияет, безусловно. И это тот образ жизни, который человек ведет, и те заболевания, которые он перенес. И нельзя исключать и психологический статус, и питание человека. Но я хотела дополнить свою коллегу и рассказать про нашего академика, который в нашем институте, очень известный в мировом плане академик Маньковский Никита Борисович. Он прожил почти 100 лет. Не дожил немножечко, там меньше месяца, до 100 лет. И когда отмечали его 90-летие, то мы еще молодые спрашивали: «Никита Борисович, как нам дожить? Как вы себя вот ощущаете?» А он сказал такую фразу, в общем, это известное древнее выражение. Он сказал: «Девчата, я так люблю стареть». Мы говорим: «Как?» Он говорит: «Я люблю стареть. Потому что стареть – это единственная возможность жить дальше». То есть воспринимать свой возраст не с ужасом: «Ой, мне уже там 60, мне уже 65», а с благодарностью, что живешь дальше, и постараться эти дні жити активно. Речі, пані Вікторія, от те, що ви сказали, дійсно, от буває так, що от люди в 50 років, наприклад, сприймають, відчувають себе як на 20, наприклад, а дехто відчуває себе в 50 як на 80 або на 90. Що на це впливає? Які взагалі можуть бути причини? Це так зване самонавіювання, тобто люди самі себе так налаштовують, чи ні? Чи все-таки є якісь фактори, які спонукають так думати?
Вы знаете, это комплекс факторов. Конечно, это еще зависит и от характера. И от того, ну, какой человек, от его убеждений. А убеждения наши формируются в процессе нашего жизненного опыта. Да? И это что-то мое внутреннее, внутренний разговор. И в то же время, возможно, что-то я хватаю из социума, то, что меня пугает. Да? Потому что кто-то за зрелый возраст продвигать, развивать, помогать ему. А кто-то говорит, нет, если ты уже в этом возрасте, все. Твои возможности ограничены. И поэтому здесь важно, чтобы человек это замечал и ну вот, вкладывал, учился вкладывать в свои ожидания что-то позитивное. То есть настрой все-таки на позитив. И обращать внимание не на то, что плохо. Если ты вложишь и будешь вкладывать в себя, замечать, это плохо, это болит, это не так, это не получается, здесь я не нужен, то это фон, на котором ти будеш жити. Угу. Я думаю, що от ваші слова, мабуть, підтвердить без сумніву наша гостя, яка перебуває в паралельній студії разом з моєю колегою. Це модель Ірина Войтович. Ще раз вас раді вітати. Тож хотілося б звернутися до вас. Ви погоджуєтесь з нашими експертами. От дійсно, всі думки, які тут пролунали, як ви до них ставитесь особисто? Так, вітаємо. Погоджусь. Ще раз вас у нашій студії. Є нагода прокоментувати. Ви підтримуєте такі думки? Чи, можливо, у вас є власна думка з цього приводу? Все, що сказано, дуже правильно і дуже вірно. Пані Вікторія зазначала, що в 40 можна відчувати себе старим, так, а в 60 – ого-го. От це, скоріше, про нашу героїню. Я хотіла запитати, пані Ірина, ви взагалі відкрито говорите про свій вік? Тому що я зустрічала дуже багато інтерв'ю ваших, і ви так відкрито про це говорите. Для вас це є чимось таким нормальним абсолютно. Хоча, кажу, що жінка приховує завжди свій вік. Я, наверное, уже вышла из того возраста, коли приховують. Так? Тобто ви відкрито заявляєте, скільки вам років? Ну, що робити? 62. Так, ось, 62 роки нашій героїні, і вона працює моделлю. Але мені б хотілося здійснити такий невеличкий екскурс у ваше життя. Ким ви працювали до того, як стали моделлю? Диплом у мене педагогічний. Поначалу закончила школу, институт. Ну, мы вообще дети 50-х. Так. Поначалу работала тренером, я еще и мастер спорта по плаванию. А, наверное так. То есть вы еще спортсмен? Да, да. В детстве была болезненным ребенком, мама отвела в бассейн. Ну, в общем, из болезненного ребенка получился мастер спорта. Мы обов'язково повернемося до цієї теми. Так, скажете, наскільки це вам допомагає зараз? Так. И мечтала, конечно, в детстве, как любая девочка, быть балериной, моделью, актрисой. Но по мере того, как девочка росла, взрослела, как-то становилось уже не до мечтаний. Так. Потом наши 90-е годы. Это было очень тяжелое время. Мало кто тогда работал уже по специальности. Ким вам довелося попрацювати? Які професії змогли на себе приміряти? Ким працювали ще? Ну, потім почала бізнесом займатися. І ви знаєте, коли вже виходиш замуж, у тебе діти, ти вже якось уходиш на другий план. Все краще дітям. І мрії теж відходять на другий план. І мечти, вони теж вже десь були. Добре, а тепер ми підходимо до того, що мрія все-таки здійснилася. Скільки років вам було, коли ваша мрія стати моделлю стала вашою реальністю? Це вже було на 7-му десятці. Тобто не так давно? Так, не так давно. Скільки ви зараз вже працюєте моделлю? 2 роки? Ви знаєте, модельне агентство – це перше модельне агентство, яке організувалося для дорослих моделей. У нас в Украине это буквально год назад. Это при «Жизнелюбе». У нас есть такая великолепная организация «Жизнелюб», где нас опекают, обучают. Тобто ведете таке активне життя, активний спосіб життя у вас. Це прекрасно. У нас є фотографії, тому що ми теж за вами слідкуємо, спостерігаємо, надихаємося, і я пропоную зараз їх переглянути. Ось маємо такі фотокартки. На цій фотокартці
Хто? Прокоментуйте. Кто это? На этой фотографии это май месяц, Турция, так, этого года. Я еще и сейчас принимаю участие в соревнованиях по плаванию. Серьезно? В своем возрасте. Угу. Это такое движение очень мощное, сильное во всем мире. Мастерс. У нас проводится первенство Европы, первенство мира. И вы подорожуете, и там же брать участь у разных соревнований. Да, если ты тренировался в течение года, так, и ты готов выступать на этих соревнованиях, почему нет? И в Турции у нас были соревнования в мае месяце, международные. Я выиграла золотую медаль на дистанции 100 баттерфляй. Навіть так. Тобто у вас є і перемоги, і ведете активний спосіб життя, і займаєтеся спортом. Це все прекрасно. Ми обов'язково повернемося до цієї теми. Зараз маємо перерватися на рекламу, але буквально за мить ми до вас повернемося. Тому не перемикайте. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Тема нашої розмови сьогодні – поважний вік, друга молодість. І я нагадаю, що в мене в студії є героїня, чудова жінка і модель Ірина Войтович. І ми перед рекламою встигли подивитися кілька фотографій, що зазначали активний спосіб життя нашої героїні. І зараз маємо ще переглянути можливість професійні фотографії, оскільки Ірина вже активно, давно працює моделлю. Тому увага на екран. Так, це зі зйомки. Якої зйомки фотографія? Это совсем недавно. Так. Это было для интернетного издания Bit.ua. Угу. Было интервью. И какая была тема? Снимали вас? Да, снимали меня. И, ну, приблизительно такая тема, как у вас сегодня. Так, поважний вік, друга молодість. Так, да. Маємо ще фотографії. А ось така фотографія, мабуть, з відпочинку, так? Нет, не совсем. Вы снова на змаганиях десь? Это был Новая Англия. Так. И там проходила фотосессия. Угу. Новая Англия, имею в виду жилой комплекс. Так. И вот на территории этого жилого комплекса была презентация и проходила там фотосессия. Вы взагалі подорожуєте часто? Ну, частіше, ніж зазвичай, там, подорожує середньостатистична людина. Ну, може бути, да, тому що з дочкою же хочеться видіться. Так. Добре. Коли ви стали моделлю, вам не страшно було там позувати, вчитися цьому мистецтву? Тому що, ну, це здається так, що легко стати перед фотографом і просто почати позувати. А насправді, як це все виглядає? Які страхи були, які комплекси? Вы знаете, конечно, когда ты этому не учился, это не твоя профессия, поначалу было сложновато, но очень много зависит от фотографа. Вот вам пощастило працювати с хорошими фотографами? Да, вы знаете, мне вот повезло, последний раз была вот эта фотосессия Bit.ua, очень хороший фотограф был Андрюша, и еще был прекрасный фотограф. Была фотосессия с Лилитой Саркисян. Угу. Мы художницей, так. Такие татуировки, которые смываются. Нанесли да, на вас. Да, на нас наносили, да, эти татуировки. Угу. И вот этот фотограф, ты просто в конце фотосессии, ну, он молодой, красивый парень, конечно, но не то, что ты в него влюбляешься. Ну, вот он чувствует и понимает, тебе даже ничего не надо говорить. Так, звісно, 50% успіху залежить від фотографа, але інші 50% все-таки залежать від моделі. Як ви прийшли в життєлюб, як ви стали моделлю? Хто взагалі вам подав таку ідею? Чому ви вирішили спробувати себе у цьому мистецтві? Зрозуміло, що мріяли, але це ж було давно. Ви знаєте, все желающие отправили свои фотографии, когда у нас организовалось модельное агентство. Так. И теперь этот банк данных, портфолио, они все есть. У нас есть такая менеджерка. Тобто кожна агенція може подивитися і обрати для себе модель. Катерина, частіше за все, куди вас запрошують зніматися?
Це глянец, це... Ну, ви знаете, нельзя так сказать, куда частіше. Ролики, много роликов различных снимают. Потом был у нас дефиле, у нас был вот конкурс молодых украинских дизайнеров. Кстати, наша коллекция Лилии Микитяк получила первый приз. И вы позували, вы были моделью на цьому показі. Да, это была коллекция Not Age. Зрозуміло. Ще одна цікава тема. Аліно, так, я бачу, що дійсно наша героїня веде досить активний спосіб життя, але я би хотів ще звернутися до наших експертів у студії. Дійсно, ми бачимо, що ось на прикладі пані Ірини це, можна сказати, виключення, тому що більшість людей в такому віці, скажімо, бояться щось починати нове і ведуть не досить активний спосіб життя. З чим це може бути взагалі пов'язано, що ось саме в такому віці одні люди можуть, скажімо, бути активними, а інші фізично чисто не можуть цього зробити, і все, і вони розуміють, що фактично їм немає далі куди розвиватися, рухатись і тому подібне. Кожен чоловік для себе определяє вот это качество жизни своего. І є різні психологічні типи пожилих людей, но в цілому качество жизни, оно стоит на таких трех китах. Это здоровье человека, это его финансовые возможности и ролевые функции в семье и обществе. И вот эти показатели вошли в основу международного рейтинга счастья. Так вот, Украина по этому рейтингу стоит на 123-м месте, к сожалению. И я думаю, что в связи с тем, что сейчас все-таки утверждена Кабмином государственная стратегия по здоровью и активному долголетию людей пожилого возраста в Украине. Я думаю, что эта стратегия, эти программы будут поддержаны финансово государством, и наши люди будут шире иметь возможность финансовую и шире заниматься и своим здоровьем, и участием в различных таких и творческих кружках, и фізкультурних кружках і других мероприятий. Віктор, я хотіла б все ще звернутися до вас, бо дійсно ми побачили от, з приводу, на прикладі нашої героїні, з приводу кар'єри. От, скажімо, після 60 років фактично у неї розпочалась кар'єра, тобто їй відкрилася дорога в нове життя, в нові можливості. Наскільки от ви стикаєтесь з тими людьми, які бояться в такому віці розпочинати свою кар'єру або, скажімо, йти досягати якогось успіху. Як подолати цей психологічний бар'єр? Ну, я думаю, що, знаєте, для начала не ставить сильно завышенных ожиданий. И, может быть, не сравнивать себя с теми, кому, правда, вот удалось вот так высоко, да, вскочить, добиться чего-то в этом возрасте. Але ми бачимо, що це реально, фактично починати щось нове, відкриваються нові можливості. Это реально, но уровень достижений у каждого свой. И людям, возможно, я бы сказала так, что вот в этом возрасте хорошо начинать и развивать творческую карьеру. То есть не то, что надо, вот потому что там кто-то начал, я посмотрела и тоже теперь хочу. А важно обращаться к себе. И, наверное, даже вспоминать, вот чего я хотела, что мне нравилось, даже в детстве, что мне нравилось делать, или в юности, о чем я мечтала, но что я не могла себе позволить всю жизнь, потому что нужно было работать, зарабатывать, растить детей и так далее. Тобто втілити, є час для того, щоб втілити ті мрії, які, можливо, не вдалося справити. Да, і ви знаєте, настільки красиво, коли люди 60 і більше, вот я зустрічаюсь з людьми і показують, розказують, як вони вдруг, я не знаю, що зі мною произошло, но я починаю вот делать для себя украшения для своих друзей, вышивание, украшения там по коже, поделки, какие-то там бусы. Кто-то рисовать хочет и говорит, я не знаю, что происходит. Ну, потому что это возраст, возраст жизни души. Развитие творчества уже вот совсем другие потребности. Можно реализовывать потребности свои идеальные.
И вот это прекрасно. Да, кому как повезет. Кому, насколько это будет востребовано. Кто-то начинает продавать себя, свою там красоту, свои умения, кто-то свои поделки. Ну, а кто-то еще чем-то заниматься, читать лекции, делиться своим опытом. Это то, что очень важно, и каждому нужно находить свое. Я бы хотела дополнить, что есть люди экстраверты, которым нужно общение, признание, а есть интроверты. И вот таким интровертам я бы посоветовала попробовать описать свою жизнь, написать свое отношение, что такое дружба, что такое любовь, что такое понятие патриотизма, что такое проведение свободного времени, то есть его отношение к жизни. И вот оставить вот эту книгу своим детям, своим внукам, описав какие-то важные события, которые были в его жизни. И я думаю, а потом дети, еще приложив фотографии этого пожилого человека, его, ну, хронологии его жизни. И вот такая останется память для семьи на все последующие поколения. Вот я советую пожилим людям так, сделать так. Спасибо, дійсно, за дуже корисні поради. Я хотів би ще звернутися до нашої героїні. Так, Ірино, а от що би ви порекомендували людям, які в поважному віці, от завжди в них є певні сумніви з приводу чогось нового, чи починати, чи займатися мені творчістю, чи, можливо, цього не потрібно робити. От що би ви їм порекомендували в такій ситуації? І розкажіть, які у вас люди навколо вас знаходяться? Ви знаєте, мені, наверное, везе на хороших людей. Так. І многие мои подруги, например, тоже... Вы так само активнее, как и вы? Ну, допустим, вот они тоже мечтали быть когда-то актрисами. Так. Вот у нас недавно закончился фестиваль в Киеве, Joyfest, так. Вот здесь, на Крещатике. Я ходила на все спектакли, наверное. Мне так понравилось. И вы решили теж стати актрисою? Вырешила, это громко сказано. Вот мне понравился один спектакль очень, «Любовь под соусом». Это режиссер Богдан Тумаев. И я ему написала. И что, вас запросили? Открыли нам тайницу? Да, я ему написала. Вы знаете, что у меня была такая мечта детства. Наверное, она у многих была. И я не исключение. И по каким критериям вы отбираете в свой театр? И вы знаете, он мне сразу же ответил. Он мне сразу же ответил и пригласил на открытый урок в конце октября. И написал, что я буду очень рад вас видеть. Прекрасно. А потом еще приписал, что, конечно, сразу выйти на сцену так не будет. Але. Это подразумевает целый год обучения. Так. Но... Я могу вам обещать, что это, возможно, будет самый интересный год в вашей жизни. Прекрасно. То що ж ви порадите людям, які, можливо, теж хочуть почати ось це друге життя, нове життя, але не наважуються? А вот не бояться и пробовать. Так. Пробовать, потому что самое тяжелое – это сделать первый шаг. Чи важлива в цьому питанні підтримка таких само людей? Конечно, важливо. Вот моя подруга, она бы не пошла на этот открытый урок, а со мной вместе пойдет. Вот, прекрасно. Пропоную... Аліно, так, я би хотів звернутися ще до моїх гостей, тому що важливі ще питання хотіло б все обговорити. Знаєте, в поважному віці ще виникає така проблема, як інколи люди бояться себе відчути одинокими або самотніми. І в незалежності того, що, можливо, там бувають випадки, часто ми знаємо, що діти десь далеко, скажімо, мешкають, або що їм немає з ким поспілкуватися. Наскільки ця проблема психологічно дійсно може стосуватися саме цієї людини, може впливати на психологічний стан, і відповідно виникають думки з приводу того, що ось самотність, одинокість і тому подібне. Що можете сказати з цього? Ну, це колосальна проблема для України, тому що у нас в Україні по статистиці кожен п'ятий пожилий, а кожен п'ятий пожилий проживає одиноко.
И каждый пятый одинокий пожилой человек нуждается в полном объеме медицинских и социальных услуг, то есть или лежачий больной, или очень слабый. Но и поэтому есть и службы специальные, и психологические, и в службах территориальных центрах социального обслуживания есть психологи, которые занимаются этим вопросом. Ну, конечно, нельзя сказать, что достаточно охватываются люди одиноки. Конечно, нужно больше рекламы, больше приглашений, больше территориальных центров, чтобы недалеко было идти. У нас вот один дворец ветеранов есть в Киеве. Хотелось бы, чтобы в каждом районе были такие дворцы, потому что далеко идти человеку тяжело. Ну, и есть еще такая, вы правильно сказали, проблема, как одиночество в семье. Когда так. Есть дети, есть внуки, но им совершенно некогда обсуждать с пожилым человеком политические события или какие-то события их жизни. А люди поважного віку це люблять якраз і хочуть цього. И всегда надо младшему поколению понимать, что пожилые люди уже в большей степени живут жизнью своих детей, своих внуков, проживая новые какие-то события, новые их влюбленности, их производственные там и достижения, и неудачи, и больше общаться с пожилыми людьми, больше им рассказывать чаще вот о своих каких-то мыслях, чувствах. Щоб чоловік не чувствував себе одиноким. Ось, пані Вікторія, дійсно хотілося ще до вас звернутися. Ось те, що ми тільки що почули, чи дійсно це може бути ефективним методом, от і як людям взагалі допомогти в такій ситуації, щоб вони не відчували себе самотніми і одинокими. Ну, безусловно, да, я согласна з тим, що говорила колега. И при этом я вот, ну, слушаю и тоже думаю, исходя из своего опыта, что бывает так, что формируется у людей такой определенный, ну, пожилых людей, вот зависимый такой тип, один из форм ну, вот, проживания, да, старости своей, когда человек выучивает вот эту беспомощность, что я не могу без своих близких, и только близкие могут мне помочь, и вот как бы живет только этой жизнью. С одной стороны, да, поддержка, база, безусловно, нужна. Конечно, внимание важно и нужно, но не зацикливаться только на этом. А учиться жить, все-таки, ну вот, находить те внутренние свои порывы, идти к людям. Вот, ну, хотя бы выйти на улицу, на лавочку, заговорить с кем-то. Через, соседками. Через день-другой у тебя уже будут твои, ну, вот, соратники, люди, с которыми ты можешь поговорить. Если ты не можешь выходить, в конце, есть дети, ну, кто-то могут обеспечить интернет, да? Научиться в интернете, выходить в интернет. Весь мир перед тобой открывается. Тобто спілкування, так розумію, це дуже важливо для людей. Это, ну, это первично, это важно. Мы же социальные существа. И людям важно внимание. И чтобы на них обращали внимание, ну, то, вот как мы говорим, что важно, чтобы и они могли что-то отдавать. Ведь пожилым людям есть что отдать. Не только получать, да, а хочется делиться опытом, своими размышлениями, воспоминаниями. И с кем? Это со своими сверстниками можно делать, тоже интересно. Поэтому, ну, вот в любом, если есть малейшая возможность, надо идти к людям. Також, до речі, хотілося з вами ще обговорити одне таке поняття, зустрічається досить часто, як вікова депресія, кажуть. Що це за поняття і як взагалі воно може розвиватися, які причини і як боротися з цим? Ну, причины существуют разные. Есть такие действительно и причины физиологического порядка, да, депрессия в старости. А психологического порядка – это когда человек замыкается. В себе, так? Да, это когда он сворачивается, сворачивается его активность, психологическая активность. И опять-таки там это его убеждение, это его настроение, его настрой. И тогда, в общем-то, нужно ловить это состояние, если это есть. Опять не углубляться в него, а все-таки, ну, может быть, даже тут и детям обратить внимание, и родственникам, но как-то вытаскивать, активизировать человека. И самому человеку все-таки находить что-то, вот куда может быть направлена его активность. Хоть цветы сажай, хоть вот с соседкой поговори, хоть по телефону, ну, не знаю, ну, говоря, самые простые вещи, но, а еще важно, что, ну, ты встаешь, даже если ты сама или сам, приведи себя в порядок.
Первое, что у нас есть, это наше тело, это наш дом. То есть привести, ну, как-то понравиться себе, приготовить себе, позаботиться, что-то вкусное. Не потому, что это кому-то, мне, любимому и любимой, это важно. И какие-то простые действия, какая-то активность постоянно, она помогает выходить из вот этого вот внутреннего погружение. А главное показати чоловіку, що він востребований в сім'ї. Це найважливіше. Вот, так, я би хотів ще запитати у нашої героїні. Ірино, скажіть, будь ласка, ми тільки що говорили з експертами про те, що інколи трапляється таке, що люди поважного віку заганяють себе думками в глухий кут. Скажімо, от вас не траплялись таких випадків на вашій практиці? Взагалі, як подолати цей стан, якщо він виникає, стан депресії? Що допомагає вам? Мені здається, чомусь, що у Ірини є маса варіантів, які можуть допомогти. Знаєте, як, поки ти движешся, поки ти учишся, життя ти не успіваєш старіти. Старіють люди тільки ті, які останавливаються. А для цього треба починати щось учити. Как-то двигаться по жизни. Жизнелюб – прекрасная организация. На любой вкус. Вышивание, поделки различные. Різні гуртки можно відвідувати. Да, да. Я уже не говорю о том, что есть компьютерные курсы. Есть прекрасно. Курсы иностранных языков. Так. Есть различные спортивные для людей похилого віку, такие вот йога, пілатес, тобто приглашають прекрасних преподавателей. Треба тільки заставити себе встати і прийти. І, кстати, по комп'ютерній грамотності, от зовсім недавно, зараз було перше заняття, називається мобільна грамотність. Воздухофлотський проспект 10. Кожну середу з 11 до 13 часов любой чоловік може прийти і навчитися користуватися гаджетами. Да. Так, абсолютно. Дякуємо вам дійсно за цю розмову. Тож, я хочу звернутися до наших глядачів. Справді, пам'ятайте, що поважний вік – це лише нова сторінка в вашому житті, яка може зробити вас ще щасливішими. Найважливіше – вірити в те, що все попереду, і бути завжди бадьорим, енергійним, вести здоровий спосіб життя. І тоді поважний вік стане для вас лише другою молодістю. Ми дякуємо нашим гостям у студії за цінні та корисні поради. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітали професор, завідувача лабораторії соціальної геронтології Державної установи Інститут геронтології імені Чеботарьова Національної академії медичних наук України Віра Чайковська та психолог Вікторія Підгорна-Горновська. Ну а також у паралельній студії з моєю колегою спілкувалася чарівна жінка, модель Ірина Войтович. Ну, ми ж тим часом будемо, дякуємо вам, ми ж тим часом будемо продовжувати наш ефір. І просто зараз я готовий передати слово нашим колегам із СТН. Олександра Литинська вже готова ділитися свіжим випуском новин. Вітаю в ефірі «Столичні новини». На Чернігівщині на території 6-го арсеналу Міноборони станом на 9-ту ранку значно зменшилася кількість вибухів порівняно з попередньою добою. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. Заходи з ліквідації наслідків надзвичайної події тривають. У ДСНС інформують, що від вибухівки рятувальники очистили 3 школи та 3 дитсадки, будинок для людей похилого віку та майже 1700 домогосподарств. А від початку робіт у 10 населених пунктах сапери вилучили понад 570 вибухонебезпечних предметів. Продовжують рятувальники гасити і осередки пожежі. Осередки змінюються. Спочатку було 6, потім стало 3. Вчора, наприклад, на вечір піднявся вітер, да, починає роздувати, сьогодні може бути вже 8. Тому тут оперативна обстановка міняється кожні півгодини. 50 одиниць техніки, які працюють на розмінування 79 тисяч гектарів. Обстеження території йде спочатку візуальне, потім йде технічне обстеження території із застосуванням засобів розмінування, потім їх вилучення, складування і вивіз для знищення. Роботи з розмінування на території 6-го арсеналу виконують 15 груп розмінування Збройних сил України. Планується підвищити потенціал цих груп ближайшим часом до 20. Організована взаємодія з Національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій, з Національною гвардією щодо виконання цих робіт.
Навколо території арсеналу працюють 21 група розмінування від Державної служби надзвичайних ситуацій. Провокації бойовиків на сході країни не припиняються. На передовій від опівночі станом на 11 ранку незаконні збройні формування вже здійснили 8 прицільних обстрілів. На Донецькому напрямку російські окупанти застосували у бік українських військових піхотне озброєння, а на Луганському окупанти вели вогонь із артилерії калібру 100 мм та озброєння БМП. Втрат у лавах воїнів об'єднаних сил ані сьогодні, ані вчора не було. Минулої доби окупанти загалом 27 разів відкривали вогонь по позиціях нашої армії, із них 10 разів із важкого озброєння. Найгарячіше було під Луганським, де з боку окупованого Логвінового опорні пункти підрозділів об'єднаних сил тричі були обстріляні зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. Міномети калібру 82 мм противник також використав під час обстрілів українських військових біля Світлодарська. З гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти вели вогонь неподалік Троїцького, Новозванівки та Кримського. Сьогодні увечері на Михайлівській площі до Дня захисника України вшанують пам'ять загиблих героїв. Про це повідомляють у столичному центрі соцслужб для сім'ї, дітей та молоді. Протягом акції у пам'ять про загиблих воїнів, які захищали нашу країну, будуть запалювати свічки. Планують засвітити не менше 1000 лампадок пам'яті. Організатори запрошують усіх киян та гостей столиці долучатись. Початок о 19-й годині. Деяким з них немає ще й 10 років, а вони вже знають про такі дорослі речі, як війна і те, що рідну країну потрібно захищати. У переддень захисника України наймолодших учнів військових класів 23-го ліцею Києва урочисто посвятили в кадети та вручили погони. Майбутні офіцери дали клятву, в якій обіцяли любити і захищати Україну, а ще навчатися, аби достойно її представляти. У мене було дуже сильне хвилювання, я просто не міг емоцій, так, ну, ось таке, я просто, нема слів в мене навіть. Ми майже кожного дня тренуємося на плаці, вчимося там розшарувати, і от до параду ми готувалися за декілька тижнів. Після обіду, у нас обід в 3 години, півгодини ми їмо, а потім десь до 5 маршуруємо. Збірна України Ігор Нескорених готується до змагань у Сіднеї. Сьогодні спортсмени проводили останні тренування перед відльотом до Австралії. Робили вони це не самі, до них приєднався співкапітан збірної Канади, яка виступала торік. Спортсмени-ветерани поділилися досвідом та тонкощами тренувань. На змаганнях у Сіднеї збірну України представлятимуть 15 учасників, четверо з них – кияни. Показати найкращі результати спробують у пауерліфтингу, греблі на тренажері, плаванні, стрільбі з лука, легкій атлетиці та велосипедному спорті. Комісія відібрала команду в психологічному плані і в фізичному стані дуже добре. І я сподіваюся, що поки от вже третій збір, в нас команда як одна сім'я, і я сподіваюся, що вона як одна сім'я і виступить в Сіднеї і покаже високі результати. Цінність життя завжди однакова, незалежно від того, скільки років чи годин воно триватиме. У другу суботу жовтня відзначають Всесвітній день хоспісної та паліативної допомоги. Щороку в Україні такого лікування потребують понад 600 тисяч невиліковних хворих. Це літні люди, хворі на цукровий діабет, туберкульоз, хворі на онкологію та СНІД. Навіть пацієнтам з обмеженим прогнозом життя можна допомогти прожити свої останні дні комфортно. Приміром, у столиці паліативну допомогу вдома отримують 70 лежачих ВІЛ-інфікованих. Вони не переривають своєї терапії та отримують необхідне знеболення. На це ми змогли виділити біля 400 тисяч гривень, трішки більше, як 400 тисяч гривень. Я розумію, що цього мало. Але це був, скажімо так, пілотний проєкт. Я сподіваюся, що в наступному році програма «Турбота на зустріч киянам» зможе знайти для цього трішки більше коштів. Щороку в столиці виявляють більше тисячі. Останні роки взагалі дуже посилилось тестування на ВІЛ. Більше тисячі ВІЛ-інфікованих щороку нових випадків ми виявляємо. І, на жаль, люди йдуть з життя, від СНІДу помирають. Щороку в середньому 300 осіб.
В минулому році 370 осіб, тобто навіть збільшилась кількість смертей від ВІЛ-інфекції. Це говорить про те, що насправді є лікування, але немає вчасного виявлення. Люди дізнаються про свою хворобу запізно. Чергова смертельна ДТП на Кільцевій у столиці. Там близько першої ночі автомобіль на великій швидкості збив двох пішоходів, які намагалися перетнути дорогу в невстановленому місці, повідомляє інформатор. Обидва померли на місці події. Як розповів знайомий загиблих, перед тим він разом з ними перехилив чарку другу. Після цього двоє чоловіків зважились на безглуздий вчинок. Третій товариш намагався їх відмовити. Після аварії один із загиблих лишився на дорозі, а другий внаслідок потужного удару перелетів через загороджувальний паркан на зелену зону. Біля метро Лісова цієї ночі лайка між двома нетверезими компаніями переросла у бійку зі стріляниною. При спробі втекти один із учасників застосував пневматичну зброю, здійснивши кілька пострілів. Зрештою, ушпиталили 34-річного киянина, який під час бійки отримав поранення голови від удару пляшкою. Попередньо встановлено, що ініціатором конфлікту був саме він. А от його опоненти з другої компанії встигли чкурнути з місця події на автомобілі ВАЗ. Зараз вони у розшуку. В умілих руках двері можуть перетворитися з предмету інтер'єру на валізу для перевезення контрабанди. У Борисполі затримали українця, який ховав понад 27 тисяч пачок сигарет у каркасах 30 дверей, що віз на продаж до Ізраїлю. Як повідомили у Державній фіскальній службі, торгову операцію наш земляк планував здійснити з мінімальним ризиком для податків. Він оформив продаж через власний ФОП. Адресатом вантажу мала виступити ізраїльська фірма. Утім, українські митники вилучили товар. Вартість пачки сигарет у Тель-Авіві становить близько 10 доларів. Департамент земельних ресурсів закликає столичних землекористувачів своєчасно вносити плату за землю та погасити наявні борги. Зокрема, боржникам почали направляти листи з зазначенням сум та реквізитами для їх сплати. У департаменті просять погасити заборгованість у 30-денний період із дня отримання листа та наголошують, що вказані кошти надходять до бюджету міста та використовуються на потреби киян. Перший громадський велопрокат тимчасово закриває дві локації на Троєщині через часті випадки крадіжок та вандалізму. На минулих вихідних знову поцупили два велосипеди з тамтешнього пункту прокату, повідомило керівництво «Нексбайк». Небайдужі кияни допомогли знайти одного зі зловмисників. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Другого крадія поліція ще розшукує. До того ж, на проспектах Ватутіна та Маяковського ремонт і відновлення техніки обходяться найдорожче. У компанії додали, що доки не знайдуть більш захищених локацій на Троєщині, пункти прокату там не працюватимуть. У парку Шевченка ввечері буде щорічний благодійний білий бал. У рамках заходу, як повідомляє прес-служба КМДА, пройде аукціон, усі кошти з якого, а також і 10% від проданих квитків підуть на потреби столичного дитячого будинку «Малятко» та ботанічного саду напередодні 180-річного ювілею. Усіх охочих організатори запрошують прийти в білому до парку Шевченка сьогодні о 18:30 та долучитися до благодійного заходу. Ось такі новини. Більше інформації буде о 15:00. Я ж повертаю слово ведучим дня у мегаполісі. Андрію, Аліно, про що далі будете говорити? Так, дійсно, маємо далі для наших глядачів багато чого цікавого. І головне – актуального. І головне – актуального. Так. Не будемо зовсім розкривати інтригу. Інтригани. Потримаємо інтригу. Так, абсолютно. Вже зовсім скоро ви дізнаєтесь багато чого нового. Тобі дякуємо за свіжий випуск новин. І, звісно, будемо очікувати від твого колеги випуску о 15:00. Ну, з тобою побачимо вже завтра. Я ж традиційно бажаю вам вдалого ефіру. Дякую вам. Що ж, з вами програма «День у мегаполісі». Наш ефір триває. Далі будемо говорити про таке. Вже незабаром наша журналістка Люда Пастушок розповість про урочистий захід «Запроси мене», який сьогодні пройде у столиці. Тож, дочекайтесь.
Столиця активно готується до відзначення Дня захисника України. Більшість подій пройдуть напередодні свята. І сьогоднішній день не став виключенням. У Київській міській державній адміністрації відбудеться урочистий захід «Запроси мене з війни», що покликаний привернути увагу до проблеми реабілітації учасників бойових дій на сході України. Детальніше про те, як буде проходити захід, знає наша журналістка Люда Пастушок. Вона з нами на прямому зв'язку. Люда, вітаємо. Вітаємо тебе. Що ж, розповідає, то що можна буде побачити, відвідавши цю подію? Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Дійсно, я завітала саме у колону зал ОКМД для того, щоб побачити, для того, щоб ви мали змогу одразу ж першими побачити і одразу ж першими почути ту інформацію, що сьогодні відбудеться у КМДА. А безумовно, сьогодні вже розпочалася репетиція, вже готується, адже о 17-й годині вже буде урочисто відкриття саме того заходу. Він є унікальним. Сьогодні про особливості його зараз нам розповість пані Марина. Пані Марин, тому ось вам таке запитання. Доброго дня. Дуже дякую, що завітали. Для нас дуже важливо, що ви приходите і робите такі анонси, щоб люди бачили, яке сьогодні дійство відбудеться. У нас у травні місяці були українські амазонки. Це проект про жінок із зони АТО, тобто жінок-волонтерок, військових, журналісток в зоні АТО, де вони дефілювали в етносукнях, в українському національному вбранні сучасних дизайнерів подіумом. І ми тепер вирішили, що ці жінки запросять військову України до танцю. Ось, власне, ми зрозуміли, що це чудова реабілітація. Проект тривав 5 місяців. У нас близько 15 номерів, 20 пар. Вони неймовірні. Кожна з них розкаже свою власну історію, пережиту ними на війні. Тобто це не вигадане, це не сценарій, це їхні реалії. І що саме цікаве, що всі зібралися, які сьогодні люди, які зібралися, вони дійсно герої України. І, звісно, говоримо про унікальність проекту, адже він вперше цьогоріч відбудеться. Так, це вперше. Ми креативно підходимо до проблем висвітлення теми популяризації військових і популяризуємо психологічну реабілітацію. Це дуже важливо для військових. І от такий проект, він унікальний, він вперше відбувається. І ми сподіваємося, що таким чином ті дипломатичні посланники, які прийдуть сьогодні, тобто посли країн світу України, вони доторкнуться наживо до війни в такий спосіб. Тому що коли ми виходимо і говоримо на прес-конференції, нас мало хто чує. А коли ми ось такі проекти робимо, всі приходять і розуміють це. Це перш за все викличе почуття. А для військових це свято, це реабілітація, це нові емоції позитивні, які їх надихнуть робити щось для своєї країни далі. А тим більше, що про все будуть говорити мовою танцю, тому буде дуже цікаво. Стежте за новинами і дізнаєтесь більше. Дякуємо тобі, Люда. Тож, якщо ви маєте таку нагоду і можливість, завітайте на цю подію, обов'язково відвідайте її, у вас ще є час. А про те, що буде відбуватися в столиці, ми вам розкажемо також сьогодні у нашій програмі. Тож, будьте з нами і не перемикайте. Так цікаво іноді прислухатися до того, що говорять діти. Їх світогляд разюче відрізняється від нашого дорослого. Часто вони кажуть те, що нам і в голову не прийде, ще й з таким серйозним виразом обличчя, що втрачаєш дар мови. Тому підготуйте тлумачний словник і влаштовуйтесь зручніше. Зараз будемо розшифровувати нові послання. І нарешті дізнаємось, що ж насправді для людини найдорожче в світі. Невеличкий спойлер. Майже усі учасники сюжету дійшли до спільного висновку і одностайно зголосилися, що найважливіше – це сім'я. Але іноді в її складі можуть бути абсолютно різні учасники. Тож, хто вони? Дивимось. Для мене найдорожче у світі моя сім'я, тому що вона мене виховала та вони мої рідні. Мама, тато, бабушка, дідусь, сестричка, вся сім'я. Для мене найдорожче – це спорт, тому що я займаюся художньою гімнастикою. Моя мама Іра. Для мене найдорожча моя мама і хрещена. Мама, тато і сестричка. У мене є кошка і собака, вони в мене очень, я їх дуже люблю. Тільки кот мене боїться. Для мене найдорожче в світі мої батьки, тому що вони мене виховують, і щоб я виросла гарною людиною. Матуся, бабуся,
папа. Это игрушки. Дедушка, папа, мама. Бабушка. Для меня кошечка. Ее зовут Крёся. Батьки. Бабушка. Мама, папа. Мои батьки. Моя родина. Максим. Це хто? Я. У столиці впроваджуються проекти з голографічної візуалізації законно розміщених об'єктів пересувної торгівлі. Засобами такої торгівлі вважаються автомагазини, автокафе та інше спеціальне технологічне обладнання. Наразі голограмами вже позначено більше 100 об'єктів у різних районах Києва. Вона є підтвердженням наявності дозвільних документів на розміщення та торгівлю. Про легалізацію та інші аспекти роботи пересувної торгівлі поговоримо з нашим експертом. До студії завітав директор комунального підприємства «Міський магазин» Андрій Андрущенко. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Добре. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Отож, хотілося розпочати з такого питання. Скільки точно вже голограм встановлено? На сьогоднішній день вже точно встановлено близько 100, не близько, а саме 148 голограм в місті Києві. Понад 100. Понад. Наскільки взагалі це може бути дієвим способом боротьби з незаконною торгівлею? Що можемо сказати? В першу чергу це зручний спосіб для киян. Чому? Тому що голограма дає чітко визначення про те, що це підприємець офіційний. Офіційний, який працює з містом, у якого є всі наявні документи, у якого в підтвердження є договір з КП «Міський магазин», є договір з департаментом архітектури. Тобто це підприємець, який має відповідальність за свою підприємницьку діяльність. Тому в першу чергу ми кажемо про зручність. Потім ми кажемо про те, що визначення для чого? Для того, щоб, скажімо так, здалеку було видно, що цей підприємець саме легальний. Тому ми ускладнюємо таким чином життя всім засобам нелегальної торгівлі. Це головна мета цієї ініціативи? Чи, можливо, є ще якісь додаткові параметри? Ну, в першу чергу, саме основною метою це було легалізація і визначення саме засобів, які співпрацюють з містом, які є легальними, безпечними і які сплачують місту певні кошти. Чи є якісь додаткові функції у голограми? Ще. З додаткової функції це те, що її неможливо підробити. Так. Навіть якщо її зняти, вона не вже було втрачає. Ніяких прецедентів. Прецеденти були, коли її намагалися зірвати, але після того, як вона зірвана, вона вже не має, вона не може бути відновлена, вона не може бути наклеєна повторно, вона руйнується, можна так. За чий рахунок потім відновлюють ці голограми? Голограми і впроваджуються, і закуповуються, і відновлюються за рахунок КП «Міський магазин». Також хотілося ще уточнити про реєстрацію взагалі такого бізнесу. Якщо людина, от, припустимо, вирішила відкрити автокав'ярню, наприклад, що вона має для того зробити насамперед? От які повинні бути кроки і який це механізм? Ну, по-перше, людина має знайти розпорядження Київської міської ради номер 300, де чітко визначено порядок та процедура розміщення засобів пересувної об'єктів сезонної торгівлі в місті Києві. Відповідно до цього розпорядження, вона від квітня 2015 року вже діє. КП «Міський магазин» визнано організатором торгів на право розміщення цих засобів. Що має людина зробити? Насправді ми вже механізм зробили досить простий, і я вважаю, що максимально простим. Це все можна зробити навіть у себе вдома, в принципі. Не виходячи з дому. Подаються документи всі в електронному вигляді, сплачуються кошти в електронному вигляді, і навіть участь в аукціоні береться в електронному вигляді. Що стосовно аукціону? Що це таке і як взагалі він відбувається? Як цей процес виглядає? Досить простий процес. Основна суть його полягає в чому? В тому, що є місця під розміщення засобів пересувної і об'єктів сезонної торгівлі. Так. Є місце. На це місце може претендувати декілька осіб. Як визначити того, хто має там стояти? Як? Принцип простої монетизації. Що саме мається на увазі? Хто більше готовий сплатити коштів, той там і працює. Тобто фіксованої суми немає це за якесь місце? Є стартова ціна, в яку вкладаються мінімальні затрати, понесені комунальним підприємством і містом. Потім вже далі дається це на розсуд, да,
кінцева ціна, кінцеву ціну встановлює ринок, тобто підприємці самі, вони, скільки вони хочуть коштувати. Так. Так, якщо це місце популярне, якщо вони знають, вони, у них є бізнес-план, у них є рентабельність цього місця, вони, ну, скажімо так, досить професійний підприємець, може це все з легкістю прорахувати. Так. І він знає ту ціну, яку він має сплатити, ну, як наприклад, там, яким чином формується оренда приміщення, так, там, в залежності від місця розміщення, від там, потоку людей, да, і взагалі привабливості підприємницької для підприємців. Да, так само формується і місце під розміщення засобу пересувної торгівлі. Я ще хотіла поцікавитись, яка найбільша сума була сплачена за місце для такої торгівлі? Ну, ця сума взагалі рекордна була і в місті Києві. Розкажіть, взагалі, що це в минулому році ми реалізували місце на, за адресою вулиця Лесі Українки 26, бульвар Лесі Українки 26, біля метро Печерської. І за вказаною адресою підприємець сплатив, не сплатив, а підписав договір і сплатив першу частину, тобто сплачується за півроку. Сумарна, загальна сума договору 1 012 000, якщо я не помиляюся, за рік. Також хотіла б запитати, хто взагалі перевіряє наявність голограм, які штрафні санкції накладаються в разі відсутності подібних документів? Треба відрізняти, що голограми – це не ліцензування. Так. Тому спеціальної інспекції як такої немає. Це, скажімо так, виключно ініціатива міста в особі КП «Міський магазин», в тому, щоб спростити в першу чергу життя для чесних підприємців, в другу боротися з нелегальною торгівлею, скажімо так. Тобто це ж не є документ підтвердження. Це не є там якимсь обов'язковим документом, але всі підприємці, які чесні, які мають договори, вони хочуть цю голограму отримати. І ми, ну, скажімо так, це досить проста процедура. Ми отримали голограми, ми їх заказали, ми їх, причому наші співпрацівники, ми не викликали навіть підприємців, наші працівники обійшли всіх підприємців і всім понаклеювали ці голограми. Ще є навіть Google Map, мапа, на якій можна побачити усі легальні, так би мовити, точки пересувної торгівлі. Так, правильно? Це також була наша ініціатива. Скажімо що так, це за карта? Розкажіть докладніше. Карта є, її досить легко знайти в першу чергу. Всім, до речі, до питання про підприємців, які хочуть займатися цим бізнесом. Так. Відвідайте, будь ласка, сторінку на Фейсбуці. Є сторінка КП «Міський магазин» з усією актуальною інформацією, з усіма... Всі подробиці, деталі, всі подробиці, деталі можна там знайти. І також є там Google карта, на якій розміщено всі засоби пересувної торгівлі в місті Києві. Якщо легальні. Клікнути легальні, якщо клікнути на цей засіб, можна побачити, з ким укладено договір, термін дії договору, сума, яку сплачує підприємець. І де саме, ну, адреса прив'язки, де він має розміщуватися. Ім'я власника можна дізнатися? Обов'язково. Ну, це не ім'я власника, це... Назва точки. Ага. Суб'єкта підприємницької діяльності. Я ще хочу повернутися до аукціону, якщо ти не проти, Андрій. Яка була, можливо, мінімальна сума заплачена? Ми дізналися, що максимальна сума була заплачена там 1 000 000 гривень, так? Понад 1 000 000 гривень. А яка мінімальна? Можливо, не підвищували ставки, а от та, що була вказана спочатку, ту суму і заплатили. Наразі такі випадки є. Вони мають бути, тому що, ну, скажімо так, якісь місця більш привабливі, якісь місця менш привабливі. Але є так мінімальна сума, в яку, скажімо, ну, нижче якої тоді нелогічно взагалі реалізовувати це місце або займатися підприємницькою діяльністю. Ця сума зараз у нас відображена у розмірі 36 тисяч гривень. Це 3 тисячі гривень в місяць. Що це за місце? Давайте так, всі місця в залежності від форматної зони виставляються за мінімальними цінами. Якщо це третя зона, так, щоб ви орієнтувалися, це вже там, ну, умовно, метро Либідська, це вже там третя зона. Тобто є у нас такий центр, так? Він ділиться, є нульова, перша, друга зона і третя, все, що далі. От в третій зоні у нас найбільша кількість об'єктів, і в третій зоні мінімальна стартова ціна – це 36 тисяч гривень. В другій зоні, здається, там 40 з чимось, і в нульовій, в першій, до 50 тисяч. Стартова ціна. Ну, і також хотіли б наостанок підсумувати нашу розмову тим, що скільки взагалі всього в Києві зареєстрованих засобів пересувної торгівлі налічується сьогодні? Наразі укладених договорів з КП «Міський магазин» є 196. А чи є статистика, скільки нелегальних об'єктів? Нелегальних, скажімо так, в рази більше. Цю статистику більш чітко веде благоустрій, тому що це безпосередньо їх завдання. Але їх, скажімо так, їх досить багато, але місто дуже
зараз інтенсивно, враховуючи те, що ми вивели на новий рівень офіційні об'єкти, які платять справді місту і досить непогані кошти, ми зараз намагаємося таким чином максимально захищати і боротися з засобами нелегальної торгівлі. До речі, з приводу ваших думок, коли найближчим часом вже дійсно можна якимось чином все ж таки викоренити ось цю нелегальну торгівлю, як ми зазначили. Можливо, є приблизно якісь плани, дійсно, я розумію, алгоритм, що зараз всі працюють над тим, але хочеться хоча б приблизно орієнтуватися по терміну. Досить складний у нас зараз час. Складний час, тому що навіть коли прибираються засоби нелегальної торгівлі, вони маніпулюють найчастіше думкою про те, що вбивається якась частина бізнесу когось. Чи накладаються на них штрафні санкції? Є зараз відповідно до адміністративного кодексу, і зараз навіть благоустрій подав зміни щодо збільшення цього штрафу, тому що до цього, здається, штраф був там в рамках 200 гривень. Ну, це досить незначне. Максимум, що чим ризикує підприємець, який там займається нелегальною торгівлею, це коли він буде демонтований. Якщо демонтований, там дійсно йому вже може бути виписаний саме за демонтаж штраф значно більший. Але все ж таки це, ну, я хочу повторитися, це немає, ну, якщо хтось працює в неправовому руслі, особливо коли ці рамки задані і є абсолютно простий спосіб займатися, так, тут треба розуміти про те, що в першу чергу, що це не місто бореться з там об'єктами торгівлі чи з бізнесом, так, це бізнес швидше за все не хоче переходити в це правове і легальне русло. Ну, сподіваємось, що дійсно будуть більшість власників цих об'єктів добросовісними і будуть намагатися дійсно працювати в більш правовому того, ми зараз, полі. Ми зараз працюємо над тим, щоб розширити цей перелік місць під розміщення об'єктів пересувної торгівлі, тому сподіваюся дуже, що всі ті нелегальні засоби, які зараз таким тим чи іншим образом працюють, у них вони скористаються цією можливістю і перейдуть в легальний спосіб. Дуже чудово, так. Чудовий привід для наступної розмови. Обов'язково з вами ще поговоримо і про це. Задоволено. Дякуємо за інформативну бесіду сьогодні. Нагадаю, що гостем у нашій студії був директор комунального підприємства «Міський магазин» Андрій Андрущенко. І ми говорили про легалізацію засобів пересувної торгівлі у Києві. Наш ефір триває, і попереду на вас чекає ще багато актуальних новин, інформативних сюжетів та цікавих експертів. Після невеличкої паузи ми розкажемо, як приємно провести час у столиці, і будемо зустрічати нового гостя у нашій студії. Тож, будьте з нами. Дякуємо, що не перемикаєте, залишайтесь з нами. День в Мегаполісі триває, і ми продовжуємо наш ефір. І маємо для вас вже цікаву новину. У річку Темзу помилково потрапив кит-білуга. Йому навіть вже дали ім'я Бенні, який не хоче повертатися у відкрите море. Цим самим створюючи затори для суден, що тут проходять. Два тижні молодий кит тримає в напрузі працівників судноплавних компаній і біологів, оскільки, здається, він тут влаштувався на постійно і прекрасно себе почуває. Природоохоронні організації, в свою чергу, побоюються за життя кита і тому закликають власників кораблів обмежити прохід суден. Переміщення Бенні по Темзі відстежується за допомогою гідролокатора. Тому біологи знають, де кожну хвилину знаходиться кит та інформують кораблі, куди їм не слід запливати. Доставити білугу у відкрите море без ризику для життя тварини не можуть, тому і надалі будуть спостерігати і оберігати його. Ось дійсно такі цікаві новини маємо зі світу, а далі переходимо до важливих та актуальних новин України і столиці. Отож, у столиці побудують додатковий корпус Центру нейрореабілітації учасників АТО. Згідно розпорядження, КМДА нове приміщення дозволить не лише збільшити потужність центру, а й дасть змогу розширити обсяг реабілітаційних та діагностичних послуг. Облаштують новий корпус у Київській міській клінічній лікарні номер 11, що у Дніпровському районі. Усі роботи будуть виконані за рахунок бюджетних коштів.
Сьогодні на Михайлівській площі вшанують пам'ять захисників України. Про це повідомили у Київському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відтак, протягом акції учасники запалюватимуть свічки у пам'ять загиблих героїв, які захищали Україну. Організатори акції запрошують киян та гостей столиці долучитися до акції о 19:00 на Михайлівській площі біля Михайлівського золотоверхового монастиря та встановити лампадку пам'яті. Завтра у столиці відбудеться святкування Дня захисника України. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Відтак з 12 до 23 години у парку Тараса Шевченка відбудеться патріотично-просвітницький захід «Зустрічаємо День захисника України разом». У зв'язку з цим із 17:30 до 22:30 буде заборонено рух усіх видів транспорту на вулиці Володимирській, на відрізку від вулиці Льва Толстого до бульвару Тараса Шевченка. Також буде змінено й маршрути пасажирського транспорту, що проходять цими відрізками. Наразі триває монтаж конструкції та необхідного обладнання. Демонтаж мають завершити до 8 ранку неділі. Завтра у Києві тимчасово закриють рух транспорту на проспекті Леся Курбаса. За інформацією «Київавтодору», на ділянці від вулиці Академіка Сіркова до вулиці Володимира Покотила проводитимуть ремонт дорожнього покриття. Відтак, 7 ранку до 20 години вечора на цій ділянці буде закрито рух транспорту. Тож, зважайте на тимчасові зміни та можливості обирайте інший маршрут руху. Завтра на Михайлівській площі відкривається виставка зразків озброєння та військової техніки. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Згідно з інформацією, у зв'язку з цим напередодні для переміщення військової техніки буде заборонено рух транспорту. Тому сьогодні з 21 до 23 години вечора обмеження руху транспорту діятиме на вулицях Маршала Рибалки, вулиці Чорновола, Січових Стрільців, Великий Житомирський тощо. Детальний маршрут руху можна буде дізнатися на сайті КМДА. А зараз пропонуємо дізнатися курс валют на сьогодні. Отже, згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 27 гривень 98 копійок, євро – 32 гривні 39 копійок, а російський рубль – 41 копійку. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 27 гривень 89 копійок, продаж – 28 гривень 10 копійок. Євро – купівля 32 гривні 6 копійок, продаж – 32 гривні 63 копійки, а російський рубль – купівля 39 копійок і 42 копійки продаж. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Отож, літр бензину А95 коштує 32 гривні 30 копійок, дизельне пальне можна придбати за 31 гривню 55 копійок, а газ – за 15 гривень 27 копійок. Таку важливу інформацію маємо станом на цю мить, далі буде більше, не перемикайте. Фарбування стін у квартирі з кожним роком стає більш популярним, витісняючи на друге місце традиційну поклейку стін шпалерами. У сучасному світі змінюються технології і підходи до оформлення квартир. Тому фарбування стін зараз як ніколи є актуальним, адже за допомогою новітніх методів ви можете підібрати ідеальний колір і навіть текстуру. Однак фарбування стін – це не зовсім дешеве задоволення зараз. Тим паче, якщо ви ще й звернетесь до майстра з цим запитанням. Але якщо ви прагнете зекономити кошти і облаштувати квартиру своєї мрії, то можете самотужки пофарбувати стіни вдома. Це не так складно, як здається на перший погляд. В цьому переконався наш колега Сергій Одаренко і вже готовий ділитися з вами корисними порадами. Увага на екран! Триває наша рубрика «Господар на всі руки» і сьогодні ми разом з вами будемо фарбувати стіни. Із матеріалів для покраски вам потрібно обов'язково мати ґрунтовку і краску. Потому что без грунтовки краска может оставиться. Как правило, пользуются водоэмульсионными красками, которые бывают разные. В квартирах, как правило, пользуются акрилово-латексными красками или простыми водоэмульсионками на основе крыла. Это все зависит от ваших материальных возможностей. Главное выбрать правильный колер. Ну, конечно. Да. Любую краску вы можете дома изготовить сами при наличии красителя. Ви розбавите в той цвіт, який вам подобається. Фарбувати стіни і стелю найкраще валиками. Вони різні за розмірами і мають різні шубки. Кожен з них підходить для свого виду фарби і типу поверхні. Загальне правило таке – чим густіша фарба і шорсткіша поверхня, тим у валика має бути довший ворс. Якщо використовувати ручку-подовжувач, то увесь процес можна робити з землі.
какой бы ни был шикарный валик, но он стопроцентно все углы не прокрасит. Поэтому обязательно нужны кисточки, кювета, валик. І ви можете починати. Є маленька хитрість. Якщо у ґрунтовку одразу додавати трохи фарби, то ви і погрунтуєте, і водночас нанесете перший тон, а значить фарбувати на один шар треба буде менше. Соотношення я звичайно роблю таке, що 70% ґрунтовки і 30% краски. Для ґрунтування кутів розчин можна залити у розпилювач для миття вікон. Це значно спрощує, пришвидшує роботу. Ґрунтовка добре впитується в стіни, вони сухі. Краску перед употреблением нужно обязательно помешать, потому что она саживается. Фарбу додаємо в ґрунтовку і розмішуємо до однорідної маси. Не забудьте чимось застелити підлогу. Нагадаємо, чим більше ви нанесете ґрунтовки, тим міцніше буде триматися фарба. Вона має стояти і просохнути. І вона по середині покажеться цвіт, і вже по цьому цвіту потрібно буде катати. Але коли ви починаєте красити вже цвітом, обов'язково потрібно розкатувати, щоб не було видно полоски краски. Розмішувати водоемульсійну фарбу і додавати барвник треба згідно з інструкцією виробника. Використовуйте малярну стрічку, якщо вам треба розмежувати один фарбований елемент від іншого. Приклейте її, обережно профарбуйте, а потім зніміть. І у вас виходить рівний край. Так можна захистити свої розетки, можна багети так врятувати, стелю, якщо у вас поєднуються різні кольори. Починати фарбувати варто від джерела світла. Не забувайте гарно розкатувати фарбу, щоб не лишалося слідів від валика. А щоб ефективно працювати з пензлем, ось невеличка порада. Якщо на банку фарби одягти по центру звичайну резинку, то вам буде зручно витирати кісточку об неї. І вся фарба потраплятиме назад у відро. Плюс, якщо використовуєте резинку, то її легко вдягати, знімати і не треба заморочуватися з мотузкою. Треба працювати як художник. Звісно. Можна ви так робити собі. Аліно, зізнавайся, ти вмієш малювати? Ні, але хочу навчитися. Так от, щоб надихнути тебе і наших глядачів на заняття малюванням, я хочу показати твори ілюстраторки Сари Естеєм. Жінка малює дуже реалістичні малюнки звичайною кульковою ручкою. От, поглянь, як тобі? Я взагалі не уявляю, як таке можна намалювати, тому що тим паче кульковою ручкою. Ну, ти знаєш, ти можеш сьогодні спробувати, можливо, в тебе щось такого плану вийде. Разом сядемо і будемо з тобою тренуватися. Разом сядемо і будемо пробувати. Дійсно, але ми радимо вам завжди вдосконалювати свою майстерність і, звичайно, не забувати про відпочинок. Де можна сьогодні гарно провести вечір, дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. Будинок звукозапису Українського радіо запрошує на концерт молодих українських віртуозів. Своєю творчістю поділяться юні музиканти, які свого часу перемогли на світових конкурсах. Початок о 19:00, вартість квитків від 90 гривень. На сцені театру драми і комедії покажуть виставу «Ідеальна пара». Це історія про те саме кохання. Безглузде, смішне, каверзне, але таке потрібно нам усім. Початок о 19:00. Квитки коштують від 120 гривень. Книгарні «Є» відбудеться презентація збірки «Церебро» Андрія Боднара. На відвідувачів чекає спілкування з автором, а також письменником Вахтангом Кебуладзе. Початок зустрічі о 18:30 за адресою вулиця Лисенка, 3. Вхід вільний. Театр російської драми імені Лесі Українки запрошує на виставу «Дерева вмирають стоячи». Історія про незламність людей в складних ситуаціях. Початок вистави о 19:00. Вартість квитків від 25 гривень. Його легко впізнати, бо він колись був учасником славнозвісного дуету «Світязь». Втім, за свою творчу діяльність написав чимало ліричних пісень, що увійшли до репертуару багатьох українських виконавців. Зараз працює сольно і дарує свою творчість прихильникам. Заслужений артист України Анатолій Говорадло сьогодні у нашій студії. Раді вітати вас. Доброго вітаю. Дня. Доброго дня. І насамперед, я думаю, що нашу розмову ми хотіли б розпочати вашим уривком із вашого відео на нову пісню, яка нещодавно також вийшла в вашому репертуарі. Тож пропонуємо це переглянути, а потім обговоримо. Увага на екран. Ви
It's getting late and summer sun is going down. I feel your call, but I will warm you with my soul. We need to go home. I will sing to you my song. Oh, I will watch romantic movies all alone. What I will tell to our friends when I get home. Without you beside, I feel damn it this dark night. You answer, I don't believe it. Around is darkness, I can't believe it. I'm all alone. You are so cold and don't hear your voice, babe. Don't know what's wrong now. The night is so long. In mess I am, and what did I do wrong? От дійсно, ми дивимося цей кліп і мусимо сказати, що ви постали в новому амплуа. До речі, наскільки як взагалі з'явилася ідея, і наскільки вам імпонував ось саме такий образ? Ну, в принципі, цей образ для мене був органічним, тому що якби всередині в мені, от внутрішнє, я от є такий, як в цьому кліпі. Тобто внутрішньо ви це абсолютно відпочивали, да, і абсолютно. Не було чогось нового фактично, да, для вас. Да. Лише ми бачимо, що англійською мовою пісня виконана. Це цю пісню написав не я, це написала така є автор Крістіна Піскова. Угу. Ось, і вона до мене звернулася з такою пропозицією, щоб я її заспівав, щоб я її заранжував. І ви відразу погодилися? Наскільки для вас це близько співати іноземну мову? Я сказав: Крістіна, я тобі зроблю якби цю пісню, угу, але я її співати не буду, тому що. Ну, мене не той вік і не мій трошки формат. Uh-huh. От. Але коли я написав, зробив аранжування і написав їй демку, проспівав, то вона сказала, що я вас дуже прошу, от ви не відмовляйтеся, ви побачите, що це буде нормальний результат. От, і я погодився. До речі, про що пісня? Що в ній оспівується і що хотіли б занести до? Ну, в двох словах, там про нещасливе кохання. Тільки хотіла сказати. Взагалі, наскільки складно для вас було співати пісню англійською мовою? Тому що рівень англійської не такий високий. Мені важкувато, чесно кажучи, було співати. Як вчили? Можливо, якусь методику намагалися ви за методикою вивчити? У мене була методика одна. Вона мені писала, вона сама перекладач, дівчина. І якби ми вчили з нею разом. Я якби англійську в межах курсу шкільної програми я володію, але не настільки досконало, щоб розуміти тонкості тексту в цій пісні. Давайте повернемося до кліпу. Я от переглянула, коли дивилася, враження було, що якийсь голівудський актор в головній ролі, чи закордонний співак. Як виникла ідея зняти такий кліп? Наскільки, можливо, які складнощі були? Чи, можливо, навпаки, все пройшло дуже гладко? От саме в театрі ми бачимо, що тут задіяна основна локація. Це був театр. Я скажу відверто, що ідея зйомок і цих локацій – це була моя ідея. Угу. Фактично, Крістіна мені просто принесла текст і наспівала приблизну мелодію. А вже далі то була моя робота і була моя пропозиція, якби, як це знімати, як це робити. Я, принаймні, цю пісню бачив саме в такому форматі. Хочемо ще поговорити загалом про вашу творчість. Зараз ви працюєте сольно і, зокрема, також концертуєте разом зі своїм колективом «Світязь Бенд», можна так сказати. Як взагалі вдалося зібрати вам музикантів, однодумців, які теж відчувають ту музику, яку ви хочете виконувати, яку ви любите і яку ви даруєте своїм слухачам? Ну, ті люди, які зі мною працюють в колективі, ми знайомі з ними вже багато-багато років. І наші смаки якби формувалися протягом всього нашого життя. І тому якби складностей ніяких не було. А просто з мого боку виникла пропозиція це зробити, тому що
Ну, я скажу відверто, що виходити і просто під мінусову фонограму співати, ну, чесно кажучи, мене це трошки... Угу. Це не мій формат, мені це не цікаво. Мені здається, що для артиста це навіть інше відчуття, коли абсолютно живий бенд виконує тут композиції. Тут навіть справа не тільки у відчутті, справа в тому, що це потребує в десятки разів більше енергії, так, віддачі для того, щоб постійно бути в формі, для того, щоб... А наскільки така практика популярна для України? Бо я знаю, що, скажімо, тоді, коли от був і існував дует «Світязь», то тоді колосальною популярністю користувались живі бенди, а зараз, ну, потім з часом трошки це відійшло на задній план. Як зараз? Ви знаєте, я недавно переглядав один з концертів, ага, де виступали мої колеги, і мені трошки було не по собі. Мені би хотілося, щоб вони от себе проявляли. Воно трошки таке сухе і, угу, ну, не цікаве. Мені би хотілося, щоб вони от себе проявляли саме от в форматі живих концертів. Мені здається, що от українські артисти, ну, вони повинні на це звернути увагу. Вони від цього тільки виграють. Тому що в форматі мінусової фонограми це таке заформалізоване якесь дійство і така досить неоднозначна естетика. Свого часу, коли у нас був дует «Світязь», угу, у нас був пародійний дует. І тому ми якби, ну, він не передбачав формату живої команди, тому що там трошки була своя специфіка. А до того ми працювали з живим колективом музикантів. І мені здається, що все-таки майбутнє за справжнім звучанням, коли б людина приходила на концерт і насолоджувалась не тільки роботою аранжувальника і вокаліста, да, а щоб вона мала нагоду насолодитися ще грою музикантів. Над чим ви зараз працюєте? Як взагалі часто пишете пісні? Чи це такий постійний процес? Це процес постійний, просто якби активність моя, вона все-таки більше була в молоді роки. От, а зараз я просто нікуди не поспішаю, і я дозволяю собі довго, так би мовити, сидіти, виношувати якісь плани, якісь задуми. Я вже не женуся там за кількістю. Для мене, ну, як приходить результат, натхнення, ви відповідно хочете написати. До речі, хотілося ще пригадати про пісні в вашому репертуарі. В дуеті «Світязь» було чимало легендарних пісень, хітів. Наскільки сьогодні взагалі от цей секрет, ця родзинка, як взагалі сьогодні в наших реаліях написати хіт і зачепити дійсно людей масові, щоб всі от ходили і підспівували саме цю пісню? Наскільки це сьогодні складно зробити? Я думаю, що це це завжди було складно. Угу. І складність не зникала і не зникає, вона завжди буде, ця складність. Просто мені здається, що людина повинна бути сама собою. Вона не повинна... артиста має в першу чергу, будь-якою ціною сподобатись публіці, будь-якою ціною заробити її аплодисменти. Вона повинна своєю творчістю щось доносити до людей, якусь свою естетику, свою філософію. Тоді її цікаво буде слухати. От. А якщо перед людиною стоїть в першу чергу ціль заробити гроші і просто заради цього, так би мовити, намагатися сподобатись публіці, ну, я думаю, що це до якогось серйозного результату. Я думаю, що в свій час ви зірвали дуже багато аплодисментів точно однією піснею. «Ні, я не ту кохав», можна сказати, що, наскільки мені відомо, цього року 25 років виповнюється цій пісні. І вона до сьогодні звучить, і буквально вчора я от теж розказував всім колегам, що їхав додому, і прозвучала ця пісня на радіо, якраз «Ні, я не ту кохав», коли я повертався. Це був, мабуть, знак і символ того, що сьогодні чуємо у нашій студії. Тож просимо вас, будь ласка, для наших глядачів подарувати цю надану композицію. Задоволення. Сонце
лишила назавжди. Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг. Погуляла, погружляла, вкрив любов холодний сніг. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту тепло своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас блакитних снів, жада на мить. Ні, ні, я не ті молився, любов украла ніч. Мов настоєне вино, випив я любов давно. Погуляла, покружляла, та мені вже все одно. Проживу без тебе я, ти давно вже не моя. Погуляла, покружляла, знаєш, Бог тобі суддя. Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту тепло своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас блакитних снів, жада на мить. Ні, ні, я не ті молись, любов украла ніч. Ні. Ніч, ніч осліпила нас блакитних снів, жада на мить. Ні, ні, я не ті молився, любов украла ніч. Любов украла ніч. Браво! Браво! Дякуємо вам, зарядили, сподіваюсь, наших глядачів дійсно енергією і позитивом на весь день. Спасибі вам, спасибі за цю легендарну пісню, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам за запрошення, дуже радий з вами був поспілкуватися. Абсолютно, взаємно. Успіх і вам. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був заслужений артист України Анатолій Говорадло. Ось так непомітно наш ефір добіг до свого завершення. На цьому будемо ставити крапку. Дякуємо, що частину свого дня в Мегаполісі провели у нашій компанії. Ми ж відпочивати не збираємося. Будемо вирушати на пошуки нової та свіжої інформації для вас. І вже завтра нею обов'язково поділимося в нашому ефірі. Тож, у завтрашній програмі поговоримо про таке. Чому дитині важко дається навчання у школі та як з цим боротися? Про проблеми учбової мотивації поговоримо з нейропсихологом. Покрова Пресвятої Богородиці. Напередодні цього свята із священником поговоримо про те, яких християнських звичаїв слід дотримуватись усім вірянам у цей день. І напередодні Дня художника своєю творчістю з нами поділиться Олексій Малих. Буде дуже творчо. Отож, вмикайте телеканал Європейської столиці рівно о 13:00 завтра, щоб про все найважливіше дізнатися першими. А далі підхоплювати інформаційну естафету будуть наші колеги із ЗСТН. Олекса Кіпкало вже готовий ділитися свіжими новинами. Вітаємо тебе, Олексе. Привіт, друзі. Вітаємо. Ну, дякую за яскравий п'ятничний ефір. Ну, а ми розпочинаємо за мить.
З хорошої новини НАК «Нафтогаз» почав постачати газ столичному комунальному підприємству «Київтеплоенерго». Про це повідомила прес-служба компанії у Твіттері. Нагадаю, два дні тому Господарський суд Києва затвердив мирову угоду між «Київтеплоенерго» та «Нафтогазом», предметом якої стали боргові зобов'язання, що мають джерела для компенсації, наприклад, заборгованість споживачів. Штрафи та пеня списані і не є предметом мирової угоди. Тепер до подій на Чернігівщині. На військовому складі біля міста Ічня станом на 9 ранку значно скоротилась кількість вибухів порівняно з попередньою добою. Про це повідомили у прес-службі Міноборони. Заходи з ліквідації наслідків надзвичайної події тривають. У ДСНС інформують, що від вибухівки рятувальники очистили 3 школи та 3 дитсадки, будинок для людей похилого віку та майже 1700 домогосподарств. А від початку робіт у 10 населених пунктах сапери вилучили понад 570 вибухонебезпечних предметів. Продовжують рятувальники гасити і локальні осередки тління. Кількість осередків змінюється. Спочатку було 6, потім стало 3. Вчора, наприклад, на вечір піднявся вітер, да, починає роздувати, сьогодні може бути уже 8. Тому тут оперативна обстановка міняється кожні півгодини. Роботи з розмінування на території 6-го арсеналу виконують 15 груп розмінування Збройних сил України. Планується підвищити потенціал цих груп ближайшим часом до 20. Організована взаємодія з Національною поліцією, з Державною службою надзвичайних ситуацій, з Національною гвардією щодо виконання цих робіт. Навколо території арсеналу працюють 21 група розмінування від Державної служби надзвичайних ситуацій. Тепер до війни на Донбасі. Російський агресор продовжує провокації на передовій. Від опівночі станом на 11 ранку незаконні збройні формування здійснили 8 прицільних обстрілів. На Донецькому напрямку кремлівський окупант застосував проти українських військових піхотне озброєння. На Луганському посіпаки Путіна вели вогонь із артилерії калібру 100 мм та озброєння БМП. Втрат серед воїнів об'єднаних сил вчора і сьогодні не було. Минулої доби окупанти загалом 27 разів відкривали вогонь по позиціях нашої армії, із них 10 із важкого озброєння. Найгарячіше було під Луганським, де з боку окупованого Логвінового опорні пункти підрозділів об'єднаних сил тричі були обстріляні зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. Міномети калібру 82 мм противник також використав під час обстрілів українських військових біля Світлодарська. З гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти вели вогонь неподалік Троїцького, Новозванівки та Кримського. Сьогодні ввечері на Михайлівській площі до Дня захисника України вшанують пам'ять загиблих героїв. Протягом акції у пам'ять про воїнів, які віддали життя за нашу країну, будуть запалювати свічки. Планують засвітити не менше 1000 лампадок пам'яті. Організатори запрошують усіх киян та гостей столиці долучатись. Початок акції о 19-й годині. Деяким з них немає ще й 10 років, а вони вже знають, що таке війна і те, що рідну країну потрібно захищати. У передень свята наймолодших учнів військових класів 23-го ліцею Києва урочисто посвятили у кадети та вручили погони. Майбутні офіцери дали клятву, в якій обіцяли любити і захищати Україну, а ще навчатися, аби достойно її представляти. У мене були дуже сильні хвилювання, я просто не міг емоцій, так, ну, ось таке, я просто... Нема слів в мене навіть. Ми майже кожного дня тренуємося на плаці, вчимося там марширувати, і от до параду ми готувалися за декілька тижнів. Після обіду, у нас обід в 3 години, півгодини ми їмо, а потім десь до 5 маршируємо. Осінній призов у розпалі. Цього року він триватиме до 30 грудня. Майже 800 осіб мають призвати на строкову військову службу у столиці. Всього 57,5 тисяч чоловіків від 20 до 27 років у Києві підлягають призову. А от ухиляються від служби майже 34 тисячі. Про це повідомив військовий комісар міста Києва Сергій Клявін. За його словами, чергова відправка строковиків у військові частини відбудеться вже 17 жовтня. Станом на 11 жовтня у нас відправлено до війська 114 громадян. Призивний пункт зараз працює, тобто прибувають призивники, вони призначаються, проходять медичну комісію, призначаються команди, здійснюється відправка. Якщо ми аналізуємо призов, який був восени, призов минулорічний, і то, та ситуація, яка у нас складається зараз, то дуже складно
дуже багато людей переховується. Збірна України Ігор Нескорених готується до змагань у Сіднеї. Сьогодні спортсмени проводили останні тренування перед відльотом до Австралії. Робили вони це не самі. До них приєднався співкапітан збірної Канади, який торік вже отримав досвід змагань. На змаганнях у Сіднеї збірну України представлятимуть 15 учасників, четверо з них – кияни. Показати найкращі результати спробують у пауерліфтингу, греблі на тренажері, плаванні, стрільбі з лука, легкій атлетиці та велосипедному спорті. Комісія відібрала команду в психологічному плані і в фізичному стані дуже добре. І я сподіваюся, що поки от вже третій збір, в нас команда як одна сім'я. І я сподіваюся, що вона як одна сім'я і виступить в Сіднеї і покаже високі результати. П'ята частина міського бюджету йде на фінансування медичної галузі столиці. За 4 роки у Києві реконструювали та відремонтували 30 відділень у різних лікарнях міста. Ще 20 відділень планують відкрити після капітального ремонту цього року. Сьогодні Віталій Кличко перевіряв ремонт і нове обладнання у Центрі Академія здоров'я людини і як тривають ремонтні роботи у відділеннях у Київській міській клінічній лікарні номер 1. Ми перебуваємо на території першої клінічної лікарні. Мер щойно поїхав, провівши інспекцію. Спочатку він перевірив Київський міський центр медичний Академія здоров'я людини. Вона розташовується на верхніх поверхах. Там зробили ремонт, в який вклали 160 мільйонів гривень. Цей ремонт і обладнання, тобто це дуже коштовні речі, і медичне обладнання не таємниця, що коштує достатньо дорого. Нам потрібно до цього обладнання також підвищити кваліфікацію лікарів, щоб вони могли ефективно працювати з цим обладнанням. Наскільки я спілкувався зараз з головним лікарем, приїжджають іноземні консультанти, іноземні лікарі, роблять операції, передають свій досвід нашим лікарям. Перевірив мер хід виконання ремонтних робіт в першій клінічній лікарні на 3-му і 2-му поверсі. На 3-му буде розташовуватись хірургічне відділення, на 2-му – ангіографічне. Там будуть проводити найсучасніші операції на серці людини. Плануємо взагалі зробити гібридну операційну і робити в ній гібридне оперативне втручання. Тобто такі втручання, які можливо робити виключно з допомогою ангіографічної установки, ангіографу. Тобто відкриті плюс рентгеновоскулярні втручання. Є такі і в світі це на сьогоднішній день вже давно пройдений етап. У нас в країні, на жаль, взагалі такого досвіду поки що немає. Зовні будівля лікарні не приваблива, це зрозуміло, адже вона збудована ще за радянських часів. Але всередині все настільки змінюється, все настільки сучасне, європейське, що будь-кому буде приємно там лікуватися, якщо можна лікуватися приємно. В умілих руках двері можуть перетворитися з предмету інтер'єру на валізу для перевезення контрабанди. У Борисполі затримали українця, який ховав понад 27 тисяч пачок сигарет у каркасах 30 дверей, що віз на продаж до Ізраїлю. Як повідомили у Державній фіскальній службі, торгову операцію наш земляк планував здійснити з мінімальним ризиком для податків. Він оформив продаж через власний ФОП. Адресатом вантажу мала виступити ізраїльська фірма. А втім, українські митники вилучили товар. Вартість пачки сигарет у Тель-Авіві становить близько 10 доларів. Перший громадський велопрокат тимчасово закриває 2 локації на Троєщині через часті випадки крадіжок та вандалізму. На минулих вихідних знову поцупили 2 велосипеди з тамтешнього пункту прокату, повідомило керівництво NextBike. Небайдужі кияни допомогли знайти одного зі зловмисників, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Другого крадія поліція ще розшукує. До того ж, на проспектах Ватутіна та Маяковського ремонт і відновлення техніки обходиться найдорожче. У компанії додали, що до поки не знайдуть більш захищених локацій на Троєщині, пункти прокату там не працюватимуть. У парку Шевченка ввечері буде щорічний благодійний білий бал. Як повідомляє прес-служба КМДА, там також пройде аукціон, усі кошти з якого, а також 10% від проданих квитків, підуть на потреби столичного дитячого будинку «Малятко» та ботанічного саду імені Фоміна напередодні 180-річного ювілею. Усіх охочих організатори запрошують прийти у білому до парку Шевченка сьогодні о 18:30 та долучитися до благодійного заходу. І після блоку новин дивіться програму «Депутатська приймальня». Вестиме її моя колега Альона Гаряча.
Альона, я радий тебе вітати. Отже, кого запросили, ну і про що будете говорити? Так, звичайно, так само рада вітати і тебе, Олексо. Сьогодні до нас, як і завжди, завітає депутат Київської міської ради. Сьогодні ми будемо спілкуватися з представником депутатської фракції «Єдність» паном Олексієм Новіковим. Я одразу хочу наголосити, пан Олексій є представником екологічної комісії, тож ми сьогодні будемо розглядати певні проекти рішень, співавтором яких він був, які стосуються саме теми екології в нашому місті. Так само запрошую всіх киян, які є жителями Дніпровського району, обов'язково долучатися, особливо округ номер 50, а саме Стародарницю, тому що пан Олексій профільно опікується саме цим округом. Ну і, звичайно, будемо говорити про музей на Поштовій. Тож запрошую всіх киян долучатися до нашої прямоефірної розмови. Олексо. Пасибі тобі, Альона. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск о 17:00 в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді і побачимось. А зараз не перемикайте.